Унікальна пам'ятка історії початка київського князя Святослава Хороброго вже півтора роки мандрує містами України. А 30 жовтня в стінах Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини відбулася презентація і для уманських студентів. Ця початка була знайдена на території князівського палацу ще на початку 80-х років минулого століття. Знайдена була археологом, але не в археологічному шарі. Тобто випадкова знахідка одних з робітників, який поруч копав якісь каналізації, і він її вивіз до Російської Федерації тоді і приховав у себе на довгі-довгі роки. В той час, коли він помер, його нащадки продавали предмети з кабінету дядька і вирішили, знайшли цю печатку з описом, вона була невідома абсолютно науці, і вони вирішили продати Новгородський музей, кажучи, і Псковський. Були такі пропозиції. Це був 2015 рік. Зрештою, хоча йшла війна, але російські колеги, історики звернулись до мене, а я один з фахівців в Європі саме з початок Київської Русі. Вони до мене звернулись, сказали, що є такий артефакт, який походить з Києва, який був вивезений свого часу, зараз знаходиться в приватних руках. І на оцінку потребують якихось експертних висновків, щоб цю печатку купив Новгородський або Псковський музей історично-російський. Я не зміг, звісно, обминути цю подію увагою. Звернувся до свого екс-командира полку Азов Андрія Білецького, який є так само істориком. І в результаті спільних зусиль була проведена операція, і ця печатка у 2016 році була повернута в Україну. Печатка київського князя Святослава Хороброго – це маленький шматочок свинцю вагою 12 грамів і розміром 22 міліметри. З огляду на метал, з якого вона зроблена, її вартість мізерна. Чого не скажеш про історичну цінність. Адже це єдина реліквія такого роду, що належала князю Святославу і дійшла до нашого часу. На ній зображено особистий знак князя – двозуб, що є прототипом тризуба, та напис грецькою мовою «Князь Святослав». Печатка вже була презентована у Львові, Харкові, Одесі, Дніпрі, Запоріжжі, Хмельницькому, Івано-Франківську. Та перед тим, як її передадуть в Державний музейний фонд, керівники пам'яті нації планують представити її і в інших обласних центрах України. Хочу зазначити, що так само дуже сподіваюся, що її презентуємо скоро в Донецьку, в Луганську, в Севастополі, в Сімферополі, після звільнення цих територій. Наступний рік, я думаю, що ми покриємо інші обласні центри. І зрештою зможемо після цього зробити чергову виставку або передати в Державний фонд. Олександр Анатолійович розпочав свій виступ із приємностей, подарувавши бібліотеці історичного факультету університету книги. Студенти та викладачі отримали унікальну можливість прослухати лекцію про безцінний артефакт та на власні очі побачити цю дивовижну пам'ятку.